У Польщі загорівся автобус з українцями. В мережі з'явилось відео очевидців ДТП. На кадрах видно, що в вогні був весь автобус. Як повідомляють, в головному управлінні доріг та автомагістралей Польщі сталося все біля міста Лоць. Бус їхав з України, пасажирами були виключно українці, 8 людей. Стосовно постраждалих, туречник воєводської комендатури пожежної служби Єнджей Павляк повідомив. У момент приїзду пожежної служби весь автобус був у вогні. На місце працює 5 пожежно-рятувальних відділень. 8 осіб, які подорожували автобусом з українськими номерними знаками, в тому числі водій, евакуювалися ще перед нашим приїздом. Відомо, що загоряння сталося в задній частині автобуса, однак які на те причини, поки ще встановлюють правоохоронці.